Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати. Сьогодні в нас чергова робота з нашої майстерні. Сьогодні в нас, направду, досить цікава затія. Це є ремонт, а точніше шліфовка, але така дуже непроста шліфовка. Отакої деталі. Це є колокол, дзвін. Колокол, дзвін від коробки автомат якогось автомобіля, якогось непростого автомобіля. І, значить, на цій деталі є отакі різного роду канали. Значить, в цій от порожнині, в цій от розточці знаходиться отаке кільце. Отаке кільце. Отак от воно стає. І я не знаю, чи воно здійснює якісь рухи, чи воно стоїть нерухомо, насправді це не важливо. Ну, так воно ніби тут базується по якомусь штифту. Це є так зване роторне кільце. Так. Всередині цієї розточки ходить ротор. Ротор з ліпістками, які торкаються цієї поверхні, і воно працює як насос, воно створює певний тиск. Значить, ситуація така, що тут є задіри, затіри, вони відчутні, і воно не дає тиску і так далі. Зверху це вся штука накривається такою кришкою, яка також є подерта. Тут вже була її величність болгарка з очисним кружком. Вже пробували підполіровувати. Ну, звичайно, що при таких зазорах, при таких точностях такий високотехнологічний інструмент, як болгарка, тут нічого не може зробити. І в результаті потрібно ремонтувати. Що треба зробити нам? Нам потрібно пошліфувати дно оцього отвору, пошліфувати дно цього отвору з певним зазором до цього роторного кільця. Цифру зазору мені надали, це є 2 сотки. Тобто, якщо в нас, ну умовно, ширина оцього роторного кільця, висота його так там 20 в нулі, то тут має бути 20,02. Звідси сюди 20,02. Но оскільки воно вже задерте, і ми якусь частину металу знімемо звідси, то відповідно потрібно буде знімати якусь відповідну частину алюмінію металу звідси. Для того, щоб попасти в цей розмір. Кришка вже просто шліфується на плоскій шліфовці. Вона вся рівна, без ніяких там виступів і так далі. А отут є затія. В оригіналі воно робилося фрезою, бачите, сітчастий рисунок, так? Тобто розточною головкою свого роду, яка це робила. Нас цікавить шліфовка тільки дна. Тільки дна. Оті всі решта поверхні, вони не мають ніякого відношення. Тобто саме роторне кільце отією внутрішньою поверхнею, воно вже по ньому там біжать оті ліпістки. Ну, значить, ситуація яка? Ситуація така трохи непроста, згодіться, та затія трохи непроста. Значить, кілька слів про торцову шліфовку. Сьогодні у нас буде сіточка. Та? Кілька слів про кілька моментів. Значить, дивіться, я спеціально підготував деяких кілька абразивів і для того, щоб вам пояснити. Якщо ми будемо використовувати отаку чашку, яка сюди влазить, нічого не буде. Вона просто нам витре отут канавку. Якщо ми будемо використовувати, ну я просто для прикладу взяв, отакий кружок, працювати буде. Зробити роботу вийде. Якщо будемо використовувати, ну, чисто для демонстрації, отакий кружок також буде. В результаті я знайшов в себе отакий стаканчик. Там була посадка на 20, підігнав на 32. Зрозуміло чому, так? Коли є вихід
інструменту, є обертання інструменту абразивного і є обертання деталі, тоді виходить повноцінна торцова шліфовка. При шліфовці даної поверхні ми тут отримаємо сіточку. І сіточка буде, ну, отак. Риска буде йти одна так, а друга буде йти відповідно якось отак. Сіточка буде з отаким перехрестом. Та? Отак. А ці будуть йти сюди. Якось так. І буде зроблена робота. Значить, пропоную я робити дану роботу таким чином. Ми починаємо з гіршого. Ми починаємо з низу. Деталь нам треба вивірити. Деталь нам треба викатати по цьому отвору. Тут є біметалева типу бабітова чи біметалева, яка там втулка. Там є сальник. Це підшипник ковзання. Ми викатуємо, щоб деталь не била. Ну, там, тут і 5 соток вистачить, бо тому що ми не будемо чіпати оті всі речі, так? Нам головне дно. Ми виставляємо деталь, щоб деталь не била. І починаємо з гіршого, тобто починаємо з дна. Ми шліфуємо дно як чисто, щоб було тут в ідеал. Так? Після цього ми приступаємо, ми обнуляємо лінійки, виходили тут все в ідеал. Ми піднімаємо шпіндель вверх і шліфуємо цією ж самою чашкою. Вона нас може перекрити всю цю площину. Ото все. Таким чином, у нас ці дві площини будуть абсолютно паралельні. Так? Якщо ми візьмемо гарну базу, то торець у нас буде перпендикулярний до осі. Це також важливо. І по лінійках, підшліфовуючи оцю частину, ми садимо в такий розмір, щоб вийшовся зазор в 2 сотки з оцим кільцем. Перед тим ми міряємо, чітко міряємо висоту цього кільця. Скільки воно там має? 20, 19, 16. Ну, поміряємо чітко. Ну що ж, погнали. Так, все вийшло. Центральний отвір, і ми отак от зажали. Тепер мене цікавить, як воно крутиться, бо я цією оснасткою ще не користувався. І мене цікавить, як воно обертається і чи не кренить ніде. Та? Мірнем. Мірнем. Давайте десь. Десь отут. Не здало. Треба тут починати. Народ, в межах 1,5 сотки. Блін, я аж в шоці. Так, добре. Ну, ми ще зараз деталь поставимо. Я там бази зачистив. Хоча, чесно вам скажу, вони сюди вже і отвертки пхали, блін, і монтировки в той стик. Ага, стоп, бо везде б'єт. Давай спочатку вивіримо.
Так. Дві сотки, народ. І то дрожить більше. Більше дрожить, ніж... ніж показує кривизну. Бо поверхня торцована. Все працює вже рік. Без будь-яких доробок. І змін. Так, ну що, народ? Кружок заправив. Все, будемо пробувати. Не знаю, як воно піде, але я вірю в успіх. Висоти в притул. Хватає нам. Є момент, а момент в тому, що отой центральний отвір, він не соосний з оцими чотирма круговими, скажімо так, п'ятачками. Він зроблений ексцентриком. Добре, що побачив. Значить, пробуємо вивіряти по них, бо інакше ми не перекриємо. Інакше ми не перекриємо цей дно. Народ, це такий треш, чесно вам скажу. Зараз я спробую поставити камеру прямо сюди. І власне камеру, щоб ви мали можливість спостерігати, як ця штука працює. Бачите оцей блиск? Це так блистить алюміній, який я вже шліфанув. Значить, як це відбувається? Я поставив екран. Так, до речі, момент. Тут є такі виступи, 4 штуки, і вони знаходяться на одній окружності. Але ця окружність не соосна з центральним оцим отвором. Прийшлося виставляти заново, ексцентриком зміщено відносно того. Добре, що я помітив вчасно. Ну що ж, виглядає це таким чином. Я зараз спробую зняти, а ви вже там собі дивіться. Так, перше, що я роблю, я включаю шпиндель. Так. Я туди наливаю масло. Самого звичайного масла. І я починаю підбавляти по лінійку. В мене там вже 3 сотки. І я шліфую з маслом. Я шліфую з маслом. Я кручу деталь руками, одним пальцем буквально. І я шліфую з маслом. Добавляю чистого масла час від часу. У мене залишилося ще сотка. Так, пів сотки добавив. Шліфую чистим маслом.
Сергій, додаючи чистого масла. Я собі обнулив лінійки. І тепер вихожую. Щоб вимити весь цей шлам, я починаю додавати на ходу емульсію. Тримаємо стабільні оборотики. Щоб було чітко. Додаємо масло. І виглажуємо з маслом. Не треба тут електропривода. Прекрасно. Нема різниці, в яку сторону крутити. Шпиндель стоїть перпендикулярно. Тобто тут торцова шліфовка байдуже. Додаємо чистого масла. І отак от гладимо. Починаємо додавати емульсію, щоб вимивати це все. Робота брудна, капець, але ефект буде. Лінійки засічені, я вже вихожую. Підняв вверх. Ідеально. Тепер саме цікаве. От я підняв вверх, мені там 9 соток догори, так? О. Тепер міряємо мікрометром наш ротор. Ну, кольцовати, так? Ротор, як не крути, всюди, де я тільки не міряю, всюди розмір один і той самий, 18 мінус 5 соток. Тобто його розмір є 17,95. Так? Так. Зараз переміряємо пару раз, тут мінус 5 чітко, так що тут заниження, зараз мінус 5, мінус 5, тобто його розмір є 17,95. Значить, нам треба пошліфувати тепер площину на розмір, яку, а? Рахуємо, 2 сотки на плюс, тобто яма має бути 17,97 глибиною, їдемо до гори, по лінійка. Виїхали на 20, на 27.
всюди бере, але в нас ще 5 соток. Я вирішив, поки не знімати, а пересвідчитися, дивіться, ставлю лінійку, тут я поставив наш ротор. Лінійку поставив, так, і наш ротор має... Чекайте, чи не чи видно, чи ні, то так має бути видно. Ротор рухається, ну бо 2 сотки зазору. Та лінійка от твердо. Ротор рухається. Це радує. Дивіться, яка краса. Ну, так здалека круто так відбувається, але видно, що сіточка є. Та? І тут теж. Кльово. Ну що, лишилося нам на звичайній плоскій шліфовці шліфонути оце. Так, тут є бази, прихватиками зараз завод форизловим і шліфанем. Можна навіть на малій шліфовці зробити.